по замовченню очікувати, що нас будуть всі сприймати і так далі, не варто. Бо ми інші, ми відрізняємось. У нас інша релігія, у нас інша культура, мова. Ми зовні антропологічно, антропометрично, ми дещо, ну, як правило, відрізняємось від українців. Треба пояснювати, що, ну, дивіться, от ви народ, ми народ. У вас історія, у нас історія. У вас культура, у нас культура. І вона не гірша, не краще. Інша просто. Інша не означає ворожа. В нашому випадку точно не означає. У нас спільна справа, спільна задача, спільна історія і так далі, і так далі. Тобто цю всю роботу треба її проводити. Не треба брати на віру от таку, ну, таке припущення, що все буде добре, нас будуть сприймати, все буде чудово і так далі. А ксенофобія, вона буде притаманна лише там якісь дуже якісь нетиповій, нетиповому колу в межах українців. Ні.